Наша команда супер-мега-професіоналів заходить до квартири Каті. Коля одразу ж починає вираховувати, скільки і чого потрібно купити. Скільки арестовано, скажімо? 6,40, 2,36, 12. 21, 21. Да що ви считаєте? Не збивайте мене, я ж говорю, без картонщики, пожалуйста. Добре, нехай профі вираховує. 3 сюди, 9,100. Скажете, скільки грошей лишити на це все? На 3 тисячі повинно ходити. Нарешті Катя віддає нам гроші. Любо, щоб чеки всі були, добре, тільки я звучу. А тебе будуть викупати? Великий акцент ремонт. Все, деньги взяв. Так, все, пішли. Ремонтники Коля і Льоша обмірковують, де ж саме краще закуповувати матеріал. Гадали недовго. Йомас, це базар. Одноголосно. Пообіцяли купувати все у супермаркеті, а їдемо на ринок. Все дешеве. Економзакупка була дуже швидкою. А як тут з розрахунком? Смотри, можна так, подожди. Ми з тобою зараз на річку розчитаємося по факту, а там є щось саме сьогодні. Я можу пустий, так напишете собі, який захочете. Він пустий, дає, ми включимо, який закупку. Ось і перша авантюра. Для замовниці Каті вже готові порожні чеки. Дай ще 1 тисячу. А завтра їм щось ще купити треба, от ще чеки. Так а що? Чек є, є. Ти чек подав? Умітно, бачиш, не на одному же ж писав. Я не міняю. Надурити? Легко. І тут хлопці діють як справжні профі. Поїхали, крепеш. 100 штук. Він вже написав 200. Ну, Бог з ним. 2 пишемо, 3 в умі. Ну а далі пішов вже зовсім складний математичний креатив. Гіпсові листів, ми їх взяли по 80. Ми можемо 105 писати. А на 120. Коротше, якусь 1000 гривень вже і заробимо, да? 1000 на троїх по 300 ще не сіпало. Завдяки чорній бухгалтерії розкрадання Катіних грошей пройшло вдало. У кожного в кишені по 300 гривень. Матеріалі ми заробили. Ну і все по чесноку. Микола, якщо ви ще не здогадалися, я вам відкрию секрет, що ваш напарник Влад це вже так понятно. Є наш таємний агент. Микола, то розкажіть, ви завжди так робите? Ви купуєте отак от матеріали? Ну, я вам скажу таке, що ніхто практично із заказчиків не дає отак от просто гроші. Если он таемный агент, он сразу должен был понять, что такого же нигде нет. Да везде такое есть, что вы рассказываете. Просто я просила идти до супермаркета. Если бы вы пошли до супермаркета, у меня были справжні чеки. Там были бы совсем другие цены. Если есть тот же самый материал, который можно купить, как вы говорите, в магазине, да, допустим, за 100 рублей, а если есть возможность его взять на несколько рублей дешевле? Нет. Як казав Льоша, що для мене, вибачте, надурити, м'яко сказано, так, це діло святе. Це є таке в системі. Якщо контролюють, так, але якщо дається можливість десь підзаробити ще. Влад, хвилинку. Але ж це Льоша робив, правильно? Це не Микола. Та ми всі разом там були. Вони, ну, ми обговорювали суми, які туди вписувати, от і все. А вписував одна людина. Просто в Льоша гарний почерк. Яка різниця, в кого була ручка в руках? А ще ми побачили, що і зекономили на кріпленнях, на розрахунках, і наскільки це все може бути небезпечним. Дайте, будь ласка, правильну інформацію стосовно з відео видно, що я не бачив там інструмента, крім ножика, яким нарізали там хліб і все остальное. Влада була рулеткою, ну, це все. А це, вибачте, будь ласка, це дуже важливі інструменти. Ви як прораб мусите це знати. Важний інструмент – це перше, це треба розрахувати. Это заказчик должен сам проконтролировать. Это самое первое. Все-таки лучше не выбирать на вокзале специалистов, которые не есть специалистами в данной отрасли. Вот что вы пропонуете? В мене немає там, ну, наприклад, в мене немає знайомих, яким я міг би зателефонувати і спитати там, слухай, мені ось треба там зробити там щось, там порадь когось. Перше, що потрібно, просити розрахунок. Якщо це гіпсокартон, спеціаліст це рахує і на бумагі напише, скільки треба листів, скільки профілей одного типу, другого, скільки крабів, ну і остальної мелочі. Це можна посмотреть і созвонитися, як мінімум, з вторим спеціалістом.
телефонному режимі. Ви ж розумієте, яка ситуація? От я, ви все правильно говорите, але коли ти починаєш зіштовхуватися з цим в реальному житті, то в мене була ситуація така, коли я робив ремонт. Приходить прораб, мені треба було вирівняти стіни. І він мені там написав розрахунки, значить, треба там стільки-то мішків цементу, там то-то-то-то-то-то, там все. А я дивлюся, і я хочу перевірити. От реально хочу не бути лохом. Але я не можу зрозуміти, а скільки треба мішків? Нереально. Я поняття просто не маю. Просто нереально. Всі, хто сталкивається з ремонтом, он сам уже конкретно знає все, як делать. Більше того, я вам скажу, що я тільки що дивився на ці чеки, і я поняв, що я лох. То, що мені прораб приносив такі чеки. Ви сказали, що не можна шукати прораба чи будівельників на вокзалі. Я з вами повністю погоджуюсь, я навіть, чесно кажучи, туди б не пішов. Де їх знайти? Ну, коли ви строїте дом, ви так. Проект берете не на вокзалі? Я от не на вокзалі. Є Саша, від вокзальних робітників ти не застрахований. Чому пояснюю? Багато навіть авторитетних прорабів теж йдуть на вокзал і беруть собі команду людей. Але я вирішую вже ці питання з прорабом. Насправді, наскільки мені відомо, всі люди, які в тебе працюють, має бути фірма. І там вони мають бути офіційно влаштовані. Це як мінімум. Так, так, так. От і все, так. Реально, Андрюша. У мене просто було друге питання. Ви кажете, що я замовлю проєкт. Я вам скажу, я коли робив ремонт, замовив хороших проєктантів. Вони мені намалювали, а далі ти зіштовхуєшся в ситуацію. Вони кажуть, дивіться, в нас є просто будівельники, вони можуть вам зробити стелю, звісно, буде все круто, супер. Але ціна відрізняється там в рази в три. Ну, тобто, в порівнянні з людиною, яка може це зробити за інші гроші. Там много просто посередників. Так, то де їх знайти, я вас питаю ще раз. В інтернеті, я не знаю, чи де, ну, як шукати? Ну, якщо іскати, так, да, можна іскати інтернеті... по форумах і конкретно к спеціалістам, к професіоналам. Не потрібно давати гроші в предоплату, особливо за роботу. По матеріалу можна, ну, потрібно контролювати і, желательно, як було сказано, з магазину, щоб були чеки. Но даже небольшие магазины, которые печатают чеки, они спрашивают, может вам накинуть суму? Так, це маркетингова стратегія. Тобто вони дуже хочуть, щоб в них купили, і вони там, я не знаю, щоб ось ці будівельники повернулися до них. Тому вони, я не знаю, я стикався з цим. Ну, я вам скажу, я перевіряв, наприклад, ціни на матеріали в інтернеті, як варіант. Ну, якісь там профіля. Слухай, але ж скільки часу ти на це витратиш? Ну, да, тобто все там, я не знаю, вони навіть тобі скажуть, що там, наприклад, там цемент, там, я не знаю, 100 гривень. Ну, але скільки треба його? Тобто, нічого ти не перевіряєш, то такого ну, не буває. В будь-якому випадку час треба витратити, але ти перевіряєш якісь основні цифри, найбільші, так би мовити. І так ставалося, що там було вказано 140 гривень за кілограм. Я кажу, пан Олександр спалив, до речі, свого права. Нехай так і знає. Будь і така хороша людина. І зараз щось йокнуло. Нехай йокне. От, а я кажу, я знаю, що за 120 от є в інтернеті. І він каже, а окей, нема питань, давайте напишемо 120. Так, Саша, так. Є така класна штука в кошторисі. Це мені чоловік завжди каже. Бодічка, пробач мене. Є такий пункт «прокатіла». І коли замовник питає, а що це за пункт? Ну, не прокатіла. Але якщо серйозно, Максиме, скажіть, якщо людина у непрофесіонала замовила ремонт, і от коли вона приймає ремонт, як визначити, що там надійні кріплення і взагалі все надійно зроблено? Можна вас, будь ласка, покажете нам? Так, да, можу показати. Прошу. Микола, а ви нам допоможете? Микола, і ви теж приєднуйтесь, будь ласка. Друзі, я нагадую вам, що Микола має 20-річний стаж, так і досвід в будівництві. Микола, що ви можете сказати про цей профіль? Різна толщина профіля, різна прочність профіля. Звісно, по-разному він витримає. От щоб не провалився, потрібно використовувати правильний профіль. Так, жорсткий профіль. 65 толщину. А яка різниця, ну, з точки зору фінансової? Фінансово процентів на 20 буде дорожче, але це намного качественніше. Ось це міцний, правильно? Той, що жорсткий, тот міцніший. А як? А дивіться, якщо я от приймаю роботу, як я маю побачити? Ну, я просто а ви не там не побачите. Ні, тут потрібно положитися на чесність строителя або прораба в цьому випадку. Ну правильно, ти що, приїдеш і будеш все так, я не знаю, тестувати? Ні, ну я б могла. Чоловік може купити потоньше, а записати як найдорожче, як ми бачили в цьому випадку. Ціни підкоректувати, якщо це не в магазині. А що ось це і ось
І ось це там, це наш український. Ви використовували такі? Ні. А ми зараз не зробили. Там, ми ж там нічого не зробили. А ви їх купили? А ви їх закупали? Ні. Я обычно так, делаю это, без... это для потолка, я, правильно? Я знаю, я обычно делаю без них. Для меня они мешают. Они... Максим, так, а так можно? Я делаю прорезку между профилем, просто профиль. Это не профессиональный подход. Если он делает так, закручиваться он... можно, но это не во всех случаях так подходит. Это крепление для потолка. Когда крепится к потолку, так? Вот крепление изгибается так и фиксируется на нужной высоте. Так. В таком плане. А, тобто... І профіль должен йти на розстоянні 40 сантиметрів. Тобто можна 60, але краще використовувати 40. 60. Пане Миколе, а ви скільки креслили між кріпленнями? 60. А, 70. Я вот сейчас не помню, сколько мы их закупали, но мы закупали даже больше, чем... А перфоратор у вас был? Я сразу сказал, что инструмента нет. А, вас спросили? Так у них же рулетка была. У мене рулетка була. Спонсор! Отож, треба завжди використовувати міцні профілі, обов'язково, як ця штука називається? Краби. Краби. І, звичайно, довіряти прорабам. Чи не довіряти, Максиме? Звісно, довіряти, тому що, во-первых, потрібно бачити розрахунки і все остальное. А після цього вже приймати рішення, довіряти чи не довіряти. Контролировать это обязательно. Если не контролировать, ничего не будет, ни в какой отрасли, ни только ни строительства, нигде. Дякуємо всім. Я два слова хотів сказати на захист Миколи, я, правда, взагалі його не знаю. Але мені здається, що якби був якісний прораб у нього, та людина, яка б його могла контролювати... Ну, не обов'язково має бути прораб. Чоловік може бути сам спеціалістом. Тобто, все-таки Микола не спеціаліст. Ні, якщо у нього інструмента не було, він якийсь спеціаліст. Не буду на захист Миколи казати слова. Все, на вокзалі, в принципі, ні в кого немає інструментів. Жодної людини, яка стоїть на вокзалі, не має своїх інструментів. Руки! Оцими руками! Ці руки нічого не крали, ці руки нічого не робили. А ви не хочете працювати з прорабом? Я можу сказати, ніхто не хоче працювати з прорабами, тому що вони контролюють і требують. І одразу, якщо ищеш подрядчика, то вони спрашивают, а ви прораб или заказчик? Потому что заказчика можно очень легко и быстро обмануть. И как часто распространено, берут большие задатки и исчезают. Скажіть, от ви робите ремонт в ваших дорогих котеджах. Вас там хтось контролює? Естественно. Там б'ють. А хто? Приїжджають, ну тут даже последнее время было, что слишком много приїжджали. Представник замовника, так? Человек, если он не проверит, он не примет работу. І ви виконували роботу, так? Ну, конечно. А ви знаєте, в нас була людина так само, яка намагалася контролювати роботу, саме ремонт. І зараз я запрошую до нас в студію Тетяну Буренко. Танюша, привіт. Привіт. Ну то як, тобі вдалося проконтролювати всі процеси? Ну я от кілька разів вже чула, що казали, з вокзалу не можна брати робітників. На вокзалі робітники дешевше їхня робота коштує. І ми вирішили зробити цей експеримент, перевірити, чи можна зробити якісний ремонт силами людей, які працюють на вокзалі. Для цього, звичайно, я ж не експерт, в ремонтах дуже так не тямлю. У мене була людина, яка допомагала, дійсно прораб. І що вдалося зробити ремонт, але... Не одразу. Є такі моменти, коли люди хочуть просто нажитися. Правда, Коля? Від вас я почула таке. Намагаються намахати з матеріалами, з робочим інструментом. Тому, щоб не влетіти, як мені казали робітники, я усе контролювала. Від початку, від того, як вони прораховували повністю мій ремонт, і аж до закупівлі матеріалу. Реакція була не дуже втішна, тому що людина намагалася зекономити. Це було зрозуміло. Намагалася знову нам в стелю зробити як можна дешевше, як можна швидше. Угу. Тому що гроші отримують вони ну, за виконану роботу вже. Що ж там було з твоїм ремонтом? Давай ми поговоримо з працівником цієї бригади. Зустрічайте, Анатолій Карась. Толя, ми сьогодні тут говоримо про ремонти. Ви давно займаєтесь цією справою?
Ну, ремонтами не дуже, а взагалі вчився на будівельну професію, маляр-штукатур. Ну, взагалі я не хотів на цю професію, я хотів на повара. Ну, вибачте, будь ласка, але це якось так дуже не поряд. А взагалі мені вона не по душі, і я зараз не займаюся. О, тобто ви не працюєте ні, вже? Ні. А чим ви зараз займаєтесь? Взагалі вантажником. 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 Ну це теж непогана Толя, професія. Толя, скажіть, будь ласка, ви впізнаєте цю дівчину та цього хлопця? Ні. Це Влад. Подивіться уважніше. Так. А це Тетяна. Не впізнаєш? Не впізнаєте? Так чи ні? Пізнаю. Так, і що схоже? Ви... Ну, і що ви згадуєте? А де ви бачили Влада? Ну, пересікались. Пересікались? Влад, нагадай, Толіку, де ви з ним бачились? На вокзалі. Ми з тобою тиждень попрацювали в двох бригадах різних. І телефони у нас, і дзвонив ти мені, і я тобі дзвонив. Телефон. Так, так, працювали разом. Да. Так. А Тетяна? Ну, теж знайшли по трудоустройству. А, вона теж працювала з вами? Маляр-штукатур? Ні, ну працювали, да. Так. Що? Працювали, так, так. Насправді, ви разом з Владом робили ремонт у квартирі Тані. То хазяйка. А. Згадали? Згадали? Тепер згадали? Згадав. Давайте подивимось, як це все відбувалося. У квартирі наняті ремонтники почали вішати мені на вуха локшину. Кріплення майстри вирішили встановлювати лише вздовж стелі. Ну, поперек не дають. А чого поперек не дають? То що, 140 сантиметрів не надійно. Без поперечних кріплень стеля чого доброго мені на голову впаде. Ні, так не годиться. Наполягаю на своєму. Хлопці, робимо рішотками. Рішотку, то є 60-60 і 50 поперечних. Василь розуміє, що таку роботу робити довше і важче, тому починає заводитись. Колись так робили. Колись так. Зараз так ніхто не. Зараз так не модно, чи що? Ну я не знаю, Сережа. Просто наскільки часу, вже років 8, так вже всі стараються робити. Чому? Ніхто відповіді не дає. І тут у розмову включається наш експерт-будівельник і навчає хитрого Васю. Так, ви знайдіть роботу, все буде красиво, все буде смотреться. Наскільки воно прослужить. Как оно сделано там, как эта решетка выставлена. Оно проявит себя там через годы. Mm-hmm. Так, все зрозуміло вам? Зрозуміло. Дивіться, буду приїжджати контролювати. Щось не так? Все не так. Я думаю, я не... Виявилося, що хлопці купили не ті кріплення, а з цими, як працювати, не знають. Так, а що, щось не вистачає чогось чи що? Васько раптом виявляє, цих крабів ще й не вистачає. То може сказати, просто хай докуплять. Замість того, аби попросити докупити матеріал, хлопці вирішили просто надурити мене і сконструювати каркас без необхідного укріплення. Цікаво, як вони будуть викручуватися, йду перевіряти роботу. Що ти робив, я бачу. Я прорахував все з цим. Тобто? Робити без крабів далі. Можна робити без крабів. Те саме зробити, тільки без крабів. Те саме, але без кріплень крабів, що за ноу-хау пропонує Вася. Я можу вирізав кроки, це обліжджа і просто вставив. Ну це ж не краб. Отримається. Але та сама конструкція виходить. Отже, якби я не прийшла контролювати хід ремонту, винахідник Вася закріпив би гіпсокартон до стелі тим, що потрапить під руку. Але та сама конструкція виходить. Але я не хочу ставити в своїй оселі ремонтні експерименти. Тому матеріали докуповую і наказую робітникам завтра все робити як слід. Але наступного дня Вася просто не з'явився. Толік і Влад самі знайшли собі на допомогу інших робітників. Екстрена бригада оцінює об'єм роботи. Оце, ти ж сам бачив. Оце він зробив. Оце тільки цього зробив. І того не було робити. Зробив. І ці профі не знають, як рятувати мій ремонт. Зараз накидаємо чаще, подосочку кинемо. 2 сантиметри. Халтуру вирішили рятувати халтурою. З
стелю хлопці криво-косо все ж змонтували і сподівалися, що їм усе зійде з рук. Повертаюся приймати роботу разом з прорабом Сергієм. Тут усі задоволені своєю роботою. Сережа, а можете нам розказати, як це зробити? Недаремно так хитро посміхається, бо знає, що кріплень перемичок не вистачає. Тут є перемички. От положимо 4 перемички на листі. Раз, два, в центрі, три. Чого ви так робили? Зручніше було, швидше було. Так, отакої нахалтурили і заявляють мені про це у вічі, ані трохи не переймаються. Отже, ви до приміщення, чого приміщення не вистачає. Ну, от ми попали, то ще не робили. Ми всі так кидали, і нічого не було не зрізкалися. Та найбільше змахлювали ремонтники, коли встановлювали металевий каркас. Це головний елемент, на якому і тримається стеля. Хлопці, скажете, що і там все добре? Нам нічого приробити, нормально все. І перш ніж прийняти роботу, ми знімаємо гіпсокартон. Чому ви це? Візьми так і сяжте, там і сяжте. Так это все нужно снимать. Пацаны, нафиг не хотите? Ви кого так хотите? Це ж не робота. Сергій такої халтури ще не бачив. Ця стеля може просто впасти на голову мешканцям. Даю хлопцям на все про все 2 години. Знімай. То там треба що? Та не кричи! Та не нас посиєш! Це ж не гуртовки, сорока! Анатолій не сильно активний був. 2 години суперечок та приборкань інструментів, і моя нова стеля вже вимальовується. Хлопці нарешті надійно закріпили і каркас, і гіпсокартон. О, бачиш? О, надпила, це люди будуть. Я вже думав, що сьогодні не зроблю. Тож тільки завдяки моїй прискіпливості хлопці нарешті надійно закріпили стелю. Анатолію, скажіть, будь ласка, навіщо ви не сказали одразу і не докупили потрібних вам матеріалів? Ну, не знаю. Коли ми з тобою розмовляли, ти мені здався дуже чесною людиною, дуже порядною. Але чому ти до кінця не був таким чесним? А ви там були керівником? Ні, я просто посовітував як нормальний спеціаліст. Так, і ще раз? Я не керівником там був. Так, правильно. Чому, які претензії? Тобто він був там, я не знаю, лідер групи, чи там прораб, чи мені супервайзер. Мені здалося, що Толік якраз і був продюсером групи. Оцих двох, так. Да. Єдине, що я хочу сказати на захист Толіка, це те, що, ну, що в ремонтах він не тямить взагалі нічого. Але коли пропав Вася, ми не знаємо вдвох, що робити взагалі, ні я підсоб не мішав. Він ну, теж взагалі нічого не знає, як його робити, але він сідає, він прозванює всіх, він прозванює 10 людей, але він знаходить тих, хто приходить і потім робить. Тому це за це, слухай, за це ну, може це відповідальність. Анатолій просто дуже творча людина, ви ж розумієте, він хотів бути поваром. А повар, там ж не вистачає інгредієнтів, змішав, щось по-іншому зробив, якби креативиш. Ну так і в будівництві. Тобто ви самі тобто подзвонили? Толя, молодець, він спрацював як продюсер. Просто вони хотіли, щоб конструкція швидко оце, вони вже не хотіли основне те знімати, просто хотіли додати по-своєму зробити. Друзі, а я вам пропоную подивитися, як Толік спродюсував нову групу для роботи. Ішов другий день, як нас найняли на роботу. Зранку я домовився зустрітися біля метро з колегами. Толік вже на місці, Васька нема. То де ж він? Що ж би не запив? Минає півгодини, Васьок не з'являється. Толік помітно нервує. Ну де він є? А вже на квартирі ми усвідомили масштаб катастрофи. Він просчитався. Виходить, 12 крапів не вистачає. Гіпсокартону, все блошок не вистачає, щоб закручувати гіпсокартон. Ми його не зробимо. Ну так. Зараз це в шокі буде, хазяйка це. То що ж будемо робити зі стелею? Будемо робити, що в нас є. Тут думаєш, як заробити, щоб класно вдітися. Ще щось, ці твари тебе підводять. О, які. Толік береться рятувати ситуацію, як може. Алло, привіт, це. Ти вмієш крутити гіпс?
Гів, смієш крутити? Кажу, гів, смієш крутити? А ти що, не крутиш? Там небагато потолку треба прикрутити. Все ж таки знайшов підмогу. Влад, приємно. Анатолій, мене. Вітаю. Влад. Дуже приємно. О, то зараз робота закипить. Мені дуже цікаво, ти їх знайшла на вокзалі? Так. Всіх. Вони не були знайомі. Ні. Мені просто цікаво, чому саме Анатолій, коли там виникла проблема, там, взяв телефон і спробував якось там виправити ситуацію. Чому саме він? Ну, мені здається, що Толік просто не хотів втрачати кошти, які він може заробити. Дуже легко. Але чому Толік пішов взагалі на цей ремонт, якщо він нічого не вміє робити? Оце велике так, питання. Так, гроші потрібні. Гроші потрібні. Влад теж нічого не вміє робити. Але я їй не казав, що я вмію. Так, але в нього є дуже великий талант. Талант розрулювальщика. Але, як мені відомо, він ще має талант співака. Я не співак, але вміє співати. Не, якщо я не помиляюсь, він навіть був на дуже великому і відомому в Україні шоу «X-Factor». Да. Це правда? Да. Анатолій, Олександр Скічко, людина, яка вела Євробачення, представить вас, як би він це зробив на Євробаченні. А ви заспіваєте нам, як вам така пропозиція? Дуже хороша. Пані та панове, ladies and gentlemen, зустрічайте! Співочий прораб. Людина, яка має неперевершений and феноменальний голос. Today, here at this show, Анатолій Карос! Please welcome! Спасибо. Я гуляли ми удвох коло річки Броду, заспівала та ріка, як ніколи з роду. Ой, яка дівка веселенька, ой, яка, аж болить серденько, ой, яка, аж болить серденько. Ой, яка дівчина ні в року, закохайся у таку, матимеш мороку, закохайся у таку, матимеш мороку. Хо-хо! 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 Ой, купалась тиха ніч у воді прозорі, і слова мої п'янки вже почули зорі. А знаєте, що я хотів би сказати? Що якщо Анатолій також, як і співає, він будує, то наша країна у міцних руках. Спасибо. Це перемога піти на вокзал, знайти файну дівку, зробити її гіпсокартонову, як там, гіпс вкрутить? Вкрутить той гіпс, а потім виступити на новому каналі в ефірі. Мені здається, це перемога. Друзі, я ось що думаю. 20 років тому я, може, і виглядаю молодим іноді, але ж 20 років тому мені було 20 років, 20 років, 21. Ми не мали таких проблем з майстрами. Тобто, якщо там в тебе, там, я не знаю, проблема з трубою чи з краном, ти зателефонував в ЖЕК, замовив сантехніка, він прийшов там десь через півроку, все полагодив, пішов, ти дивишся, а він нічого не полагодив, і ти можеш іти скаржитися. І мені здається, що ЖЕК
Це найбільш, ну я не знаю, це стабільність. Мені здається, що тобі тільки здається. На мою думку, що з того часу в ній, на жаль, нічого не змінилося. Так. Давайте запитаємо у сантехніка з багаторічним стажем. Сергій Хижний, зустрічайте. Добрий день. Друзі, ну дивіться, ну я не знаю, Сергій вийшов і одразу побачив, що він справжній козак, він сантехнік, я не знаю, найвищого рівня. І він, а ви працюєте, де ви працюєте? 109-й, Заболотно. Розкажіть, скільки років ви вже займаєтесь тим, чим займаєтесь? З 96-го року. 21 вже. А яка у вас професія взагалі? Слюсар, ремонтник технічного обладнання широкого профілю. Це раз. Щас. Механік по електроспецобладнанню. Це два. Третє. Механік по самольотах, двигателях, турбореактивних цих істребітелів. Міг-29-23. Так, і ви зараз у 109-й на Заболотному працюєте? Да, я ще вирішив провірити себе по воді. Тобто я, можна, сам не вчився ніде. Так. Ну, я родився гайки крутить, коротше. Грубо говоря. Подобається вам робота взагалі? Взагалі мені робота подобається. Слово «робота» мені подобається. На початку 90-х було дуже багато фільмів. Ну, і ось одна стрічка дуже подобалась мені про сантехніка. Ви, напевно, не розумієте, про що я... Про Афоню. Ні, не про Афоню, ні. Ну, там іноземна така стрічка про сантехніка, якого викликали жінки весь час. Ну, мені так здається, що це найбільш романтична професія. Тобто ти як сантехнік приходиш, там щось лагодиш, і вона питає там, а як я можу тобі віддячити? А ти такий, ну ось так. У вас бували такі випадки? Там? І не раз. По молодості, 97-й. Так. З напарником дзвоним вже по адресу, все. З напарником це було? Ну, з напарником. Ми ходили, раніше ходили з напарниками. І ситуація. Відкриваються двері. І там, знаєте, як ця мелодія? Ту-ду-ду, ту-ду. З ванни, розкритий халатик. І отак, да. Ми з переляку, ще ж молоді. Кажу, ви говорили, у вас що-то горить, там тінуть, течет. Вона говорить, так тече і горить, все, одразу. Ні, а вона каже, не течет, у мене горить. Такі ситуації. Слухай, ну... І що ви робили? Так, і що ж далі було? Ну, далі ми роботу зробили, ну, не ту роботу. Не ту роботу, так. Ну, саме страшне для сантехніка. Так. Це коли лежиш під мойкою. І вона тобі приходить, допомагає. Це для нас, це... Андрюша! Слухай, то можливо про ніжного Алекса та жорсткого Дмитра це не фейк. Можливо, це так і є. Мені здається, що я щойно знайшов свою майбутню професію. Я не раджу. Сергій, скажіть, будь ласка, а багато у вас викликів за день? Зараз трохи втихомирилось. По-перше, грошей нема у людей. Раніше, як вам сказати, то кранік, то прокладочка. Зараз же ж ви бачите, які змішувачі. На самому змішувачу, наприклад, було більше деталей, які вони виходили. Зараз що, лапка і все. Тобто воно менше вже стало. Ну, ще я вам скажу, старинка, кстати, лучше, ніж зараз. Лучше. У мене вдома стоїть латунь севдеповська. Я не заглядаю до батька уже 5-й рік. Не заглядаю тупо. Бригада у вас в ЖЕКу велика? Була велика, зараз розбили трошки. Вже зробили у нас 3 бригади. А скільки в вашій бригаді людей?
Ну, було 20. Зараз їх розбили просто. А як вам працюється з вашими співробітниками? Отлично. Дружні? Я відповідаю тільки за заболотників. Отлічні хлопці, отлічні ребята. А молоденьких новачків приймаєте з радістю? Насчет молоденьких. Молоденький прибігає, покажіть мені зразу, де можна заробити гроші. Кажу, у тебе щось є, чи за плечима, чи в чемодан. Та чемодан є? Нема. Якийсь ключик? Нема. Ну я хочу заробити гроші. А молодь взагалі зараз йде в ЖЕКи? Було пару чоловік, ну... Не затримується. По-перше, молоді не інтересно. Я цей путь пройшов через підвали, через залиття, через каналізації. Це, знаєте, самий приємний такий факт, коли ти стоїш, отак, людей просиш, не лийте, поки зробиш. Виключаєш воду, щоб не лили. Виходять, беруть відра, набирають в бюветі воду, ходять в туалет і зливають мені на голову. Оце саме класно. І коли просиш, не лийте, ллють. Сергію, а щодо молодих працівників, ось цього хлопця впізнаєте? Працював він вас? А я дивлюся, вроді знайомий, так. Да. Он де зарита собака. Ну він з лучої сторони, може, запам'ятав мене, чи ні? То він справлявся з вашими завданнями? Ми не дійшли до... Завдань? До завдань ми не дійшли. Так, а на чому ви зупинились? Взагалі знаєте. Ми на чому... Скільки днів ти пропрацював? Я пропрацював у ЖЕКові 2 дні. Ну це нереально крутий досвід. Так. Да. Це срок, так. Да. Але ви знаєте, досвіду я набрався такого, що... Сергій тільки що сказав, я сподіваюся, що мене запам'ятали з кращої сторони. Ти з кращої сторони запам'ятав Сергія? З усіх сторін, якщо так можна сказати. Тобто є позитивні моменти, які залишилися в пам'яті, але я думаю, що можна переглянути дійсно, як це було насправді і які сторони я побачив саме всередині цієї структури. Усі сторони роботи в ЖЕКу ми зараз і побачимо.